Твоє, славе Твоє, Твоє, і остави нам довгі наші, а коли не оставляй довгі наші, і не воведи нас в свої скушення. Сохраняя їх по блаженной жизни, я же у тебе, человеколю. Покоїши Твоїм, Господи, єжесися, Ти Твої упокоєваюся. Упокої душі раб Твої, яко єдин єси, человеколю. Наші сотворим вечную пам'ять.